Вітаю! Ця недуга поширюється від людини до людини повітряно-краплинним шляхом. А хтось ще й досі вважає її хворобою ув'язнених. В реальності ж вона набагато більш розповсюджена та небезпечна. Я – Тигран Амалян, і це історія хвороби – туберкульоз. Сьогодні про недугу, якою інфіковано чверть населення земної кулі. Це стародавнє захворювання тисячоліттями збирало з людства страшну данину мільйонами життів. Механізм її дії простий і підступний. Вона заражає і поступово руйнує внутрішні органи людини. Найчастіше – легені. Отже, цього разу про туберкульоз. Попри стійку оману, це захворювання не можна вважати долею бідних верств суспільства. У різні роки жертвами туберкульозу ставали успішні та забезпечені. Серед них – Бенедикт Спіноза та Фредерік Шопен, Федір Достоєвський та Антон Чехов, Леся Українка та Нестор Махно. Спочатку трохи статистики. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 2 мільярдів людей у світі інфіковано бактеріями туберкульозу. Імовірність того, що в інфікованих людей з'являться симптоми і розвинеться захворювання, становить приблизно 5-10%. Туберкульоз посідає 13-те місце у світі серед причин смерті, а також є однією з головних причин летальних випадків, зумовлених збудниками інфекцій, випереджаючи навіть ВІЛ та СНІД. Щороку на Землі туберкульоз діагностують приблизно у 10,6 мільйонів осіб. Серед них 6 мільйонів – чоловіки, 3,4 мільйонів – жінки, та 1,2 мільйонів – це діти. Туберкульоз поширений у всіх країнах та вікових групах. У 2021 році від туберкульозу померло понад 1,6 мільйонів людей на планеті. Також у 2021-му допомогу зміг отримати лише кожен третій хворий на лікарсько-стійкий туберкульоз. Щодо України. Ще 2015 року офіційно було визнано, що кількість хворих на туберкульоз перевищила 1% населення країни. Проте експерти не безпідставно вважають, що реальна кількість значно вища. Щорічно число хворих збільшується на 40 тисяч, а вмирає 10 тисяч людей. То коли ж з'явилося це захворювання? Найдавніша знахідка, пов'язана з проявом туберкульозу у людини, належала німецькому фізіологу Паулю Бертельсу. У 1907 році він описав туберкульозне ураження грудних хребців з утворенням горба у скелеті. Знайдений він був поблизу Гейдельберга і належав людині, що жила за 5000 років до нашої ери. У стародавньому Єгипті захворювання, дуже подібне за симптомами на туберкульоз, називали семітською хворобою. Найчастіше воно зустрічалося серед рабів. Ще Гіппократ у 5 столітті до нашої ери описав хворобу з такими симптомами, як при туберкульозі: лихоманка, озноб, пітливість, кашель, болі в грудях, мокротиння, схуднення, занепад сил. У стародавньому Римі, в 1 столітті нашої ери, Аретей з Каппадокії дає опис фтізіс, з древньогрецької – сухоти. До речі, воно зберегло своє значення на всі наступні тисячоліття. У 2 столітті нашої ери відомий римський лікар Гален відносив сухоти до виразок легень, пізніше названих кавернами. Для полегшення страждань Гален рекомендував опіум, кровоспускання, дієту з ячмінної настойки, фруктів та риби.
Вже в 11 столітті перський учений Авіценна говорить про сухоти як про хворобу, яка переходить на інших і передається у спадок. Він довів зараження туберкульозом через зіпсоване повітря, тобто повітряно-краплинним шляхом. У давній Русі сухоти лікували припіканням. Цікаво, що саме таких процедур зазнав великий князь Святослав Ярославич у 1071 році. У російських лікарнях другої половини 12 століття туберкульоз називався сухоткою або скорботою сухотною. У 16 столітті про хвороби легень у робітників-гірників повідомляли німецькі медики Агрікола та Парацельс. А у 1700 році вийшла в світ книга італійського лікаря Бернардіно Рамадзіні про хвороби ремісників. В ній йшлося про численні шкідливі професії та пов'язані з ними хвороби органів дихання, частина яких тепер відома як прояви запущеного туберкульозу легень. Ця книга затвердила розуміння туберкульозу. Далі, в середині 18 століття, в Італії та Португалії видають закони про обов'язкову реєстрацію всіх хворих на легеневу сухоту та їх госпіталізацію, дезінфекцію їх житла, знищення одягу та предметів домашнього побуту. А за невиконання зазначених вказівок лікарів обкладали штрафом або висилали з країни. З роками дослідження недуги та її лікування продовжувалися. Вже на початку 19 століття французький лікар Рене Лаенек винайшов стетоскоп і запропонував метод аускультації легень, тобто вислуховування. Тоді це стало справжньою революцією у розробці методів діагностики туберкульозу. За кілька років англійський лікар Джеймс Карсон запропонував лікувати легеневий туберкульоз штучним пневмотораксом, тобто введенням повітря в плевральну порожнину. А у 1839 році німецький лікар Йоган Лукас Шенлейн запропонував термін туберкульоза. 19 сторіччя стає часом справжніх відкриттів. У цей період німецький медик Герман Бремер відкриває перший туберкульозний санаторій у пруському селі Соколовське. До речі, методи лікування цього санаторію потім використовувалися в Давосі та у всьому світі. – 1882. Рим. Італійський хірург Карло Форланіні вперше успішно застосував штучний пневмоторакс. У тому ж році у фтизіатрії стався справжній прорив. В Німеччині після 17 років роботи у лабораторії мікробіолог Роберт Кох відкрив збудник туберкульозу, який згодом назвали бацилою Коха. У своїй доповіді Кох писав: «Поки є на землі нетрі, куди не проникає промінь сонця, захворювання на сухоти і далі існуватиме». У 1890 році мікробіолог вперше отримав туберкулін. Його він описав як водно-гліцеринову витяжку туберкульозних культур. У діагностичних цілях Кох запропонував робити підшкірну пробу із введенням туберкуліну. Пройшло 20 років, і в 1910 році француз Шарль Манту та німець Фелікс Мендель запропонували внутрішньошкірний метод введення туберкуліну, який у діагностичному плані виявився чутливішим за нашкірний. Роль зниженого імунітету у трудящих і соціально незахищених верств населення було зрозуміло після відкриття імунітету Іллею Мечниковим. Його старший брат, до речі, помер саме від туберкульозу. Після цього почали спеціально вивчати протитуберкульозний імунітет. У 1919 році у Франції мікробіолог Альбер Кальмет та ветеринарний лікар Каміль Герен створили вакцинний штам мікробактерії туберкульозу для протитуберкульозної вакцинації людей. Штам був названий бацили Кальмета Герена. Вперше вакцина БЦЖ була введена новонародженій дитині у 21 році ХХ століття. Минуло декілька років, і смертність від туберкульозу серед вакцинованих дітей була меншою, ніж серед невакцинованих. З 1935 року вакцинацію почали проводити у широких масштабах у містах та у сільській місцевості. А в середині ХХ століття вакцинація новонароджених стала обов'язковою.
Тоді ж для раннього виявлення туберкульозу повсюдно впроваджувалася масова флюорографія. Медики починають застосовувати ектомію, тобто хірургічне видалення ураженої туберкульозом частини легенів. А американські вчені Зельман Ваксман та Альберт Шац отримали перший протимікробний препарат – стрептоміцин. Він затримував зростання та розмноження бактерій туберкульозу. У перші кілька років застосування цей препарат мав дуже високу протитуберкульозну активність, але всього через 10 років його ефективність суттєво знизилась, а зараз його клінічний ефект мінімальний. До кінця ХХ століття спектр антибактеріальних препаратів, які застосовуються у фтизіатрії, значно розширився. У сучасному світі туберкульоз можна не тільки вилікувати, а й попередити. Організація Об'єднаних Націй навіть визначила однією із цілей сталого розвитку людства подолання епідемії туберкульозу до 2030 року. Для досягнення цієї мети ще у 2018 році на нараді високого рівня ООН з туберкульозу ухвалили рішення про збільшення обсягу щорічних витрат на профілактику, діагностику, лікування та надання допомоги у зв'язку з туберкульозом до 13 мільярдів доларів США. Тож, як лікують туберкульоз сьогодні? У сучасному світі хворобу цивілізації лікують антибіотиками. Найчастіше використовують ізоніазид та рифампіцин, піразинамід та етамбутол, а також стрептоміцин. Для ефективного лікування ці препарати пацієнти приймають щодня протягом майже 4 років. І припинити прийом ліків передчасно небезпечно. Це може дозволити збуднику туберкульозу, що зберігається в організмі, придбати стійкість до ліків. Хто в зоні ризику? Підвищений ризик захворіти на туберкульоз мають люди, які страждають на діабет, мають високий рівень цукру в крові. Також обережними потрібно бути і тим, хто має ослаблену імунну систему, наприклад, особи з ВІЛ-інфекцією або СНІДом. Підвищений ризик також є і у курців та тих, хто страждає від неповноцінного харчування. Як розпізнати хворобу? Головна підступність хвороби – її симптоми можуть залишатися помірними протягом багатьох місяців. Тож носії туберкульозу можуть легко заразити інших людей, навіть не підозрюючи про це. А от серед найпоширеніших ознак недуги прийнято виділяти такі: тривалий кашель, іноді навіть із кров'ю, біль у грудній клітці, слабкість та підвищена стомлюваність. Часом відбувається зниження маси тіла. Пацієнти помічають лихоманку та нічну пітливість. Тепер про діагностику захворювання. За наявності перших симптомів бажано негайно зробити початковий діагностичний тест на туберкульоз. ВООЗ рекомендує використовувати молекулярно-діагностичні експрес-тести. Для виявлення людей з інфекцією може використовуватися шкірна туберкулінова проба або ж аналіз вивільнення гамма-інтерферону. Діагностування туберкульозу може бути складним та дорогим. Особливо непросто розпізнати туберкульоз у дітей. Тож краще попередити захворювання, ніж його діагностувати і потім тривалий час лікувати. Якою повинна бути профілактика туберкульозу? Для запобігання зараженню туберкульозом та його поширенню визначені ефективні профілактичні дії. Проводять обов'язкову вакцинацію дітей віком від 3 до 7 днів вакциною БЦЖ. Повторно таку ж вакцину вводять у 7 років. До 17 років дітям роблять пробу манту, а від 15 років всім варто проходити флюорографію. Крім того, медики радять мати якісне, збалансоване та регулярне харчування, вести здоровий спосіб життя та звертатися до лікарів при перших проявах хвороби. Не варто забувати і про регулярні вологі прибирання та провітрювання приміщень. А у разі відвідування будинку хворим, приміщення слід обробити ультрафіолетовим випромінюванням, яке вбиває палички Коха протягом 2-3 хвилин. Можна також використати препарати, що містять хлор, але в такому випадку бактерії загинуть тільки через 3-5 годин. Якщо ж у члена сім'ї діагностований туберкульоз, способи зараження можуть бути різними.
Тому слід виключити контакт маленьких дітей з хворим, максимально ізолювати його та стежити за тим, щоб усі речі, постільна білизна і тарілки ретельно дезінфікувалися. Водночас хворі на відкриту форму туберкульозу підлягають обов'язковій госпіталізації. Дотримуючись цих правил, ризик захворювання буде зведено майже до нуля. Це проект «Історія хвороби». На все добре і будьте здорові!